влітку 2015 року благодійна організація «Миколаївський фонд «Добро» позивний «Горинич» виступила з ініціативою щодо перейменування середнього десантного корабля «Кіровоград» на честь колишнього командира 73-го морського центру спеціального призначення, капітана першого рангу Юрія Олефіренка, який загинув в зоні АТО. Юрій Борисович родом з Кіровоградської області. Протягом багатьох років мав відношення до військово-морських сил, тому цілком логічно, якщо його ім'я носитиме десантний корабель. Прославні бойові військові традиції військовим кораблям завжди давали імена героїв, які війшли в історію, які своїми вчинками, подвигом увіковічнили, увіковічнили взагалі сутність героїзму, сутність патріотизму. І тому ми ініціюємо, хочемо, щоб Кіровоград носив нове ім'я капітан першого рангу Олефіренко Юрій Борисович. Юрій Олефіренко все своє життя присвятив армії. Його поважали колеги і підлеглі. Він був талановитим керівником, інтелектуально розвинутою людиною. Знав і вільно спілкувався кількома мовами, в тому числі фарсі, які вивчив під час служби в Афганістані. Повернувшись додому після 4 років в Афгані, Юрій Олефіренко вступив до Рязанського десантного училища. Там і зустрів свою майбутню дружину Олену. Прийшов 21 рік вже. З медалі за отвагу, з Красною Звіздою, з багатьма орденами, ранений, вже участь в училищі, вже з професіональним опитом, можна сказати. Він вчився на факультеті спеціального значення, закінчив училище, отримав спеціальність розвідчик, референт-переводчик персидського язика. Я з ним була з першого курсу, вместе, навіть починали вместе язик вчити. Зразу поженились. Я работала, он учился. Потом в 92-м году, когда уже произошел, как сказать, развал Союза, Юра, конечно, не задумываясь, сразу приехал сюда после окончания училища на свою родную землю, в Кировоградский 50-й учебный центр разведки. В Кіровограді Юрій Борисович повернувся до того взводу, де служив до Афганістану. Поступово зростав по службі, а в 2004-му його перевели до Очаківського 73-го центру. У 2008-му він знов повернувся до Афганістану миротворцем. Через 2 роки – пенсія. Звісно, було йому тяжело уходити, тому що армія – це було для нього все. Це було для нього все. Хотя и семья для него, все ребята, кто с ним служили, сказали, очень много значило, но мне кажется, все равно мы всегда были по цифре 2. Цифра 1 – это была его армия, его солдаты. Юрій Олефіренко був надзвичайно відданий своїй країні. Тому, коли почався конфлікт в Україні, знов повернувся до армії. Спочатку очолив батальйон територіальної оборони в Кіровограді, а згодом, коли під Старобешевом 16 серпня 2014 року героїчно загинув командир 73-го центру, капітан 2-го рангу Олексій Зінченко, він повернувся до Очакова. Жодної хвилини Юрій Борисович не вагався, чи повертатись до армії. Його досвід та знання були потрібні рідній країні. Остановить мы его не могли. Я вообще просила, умоляла, что Юра, не надо, столько позади, 5 лет, можно сказать, Афганистана. Он сказал, нет, я пойду. Я говорю, куда ты идешь? Я иду за родную страну, за Украину, за украинский народ. Я не знаю, я и форму прятала, и молили, и на коленях, и как. Он сказал, нет, я должен быть там, я должен защищать родную землю. Таких патриотов, как он, я не знаю, я, наверное, не встречала. Колеги Юрія Олефіренка в один голос кажуть, чи він був грамотним офіцером. Його називали спецназівцем номер 1. Юрій Борисович завжди особисто брав участь в операціях на сході країни, проробляв кожну з них так, аби уникнути втрат. Солдат для нього був на першому місці. Юрій Борисович не те, що там командир, офіцер, ще й батько, от багато офіцерів, та й матросів, і старшин, ці пам'ятають от руки Юрія Борисовича. То, що командир, офіцер і як от батько, такі, як кажуть, добрі такі, добрі, великі такі руки, на яких можна покластися. Знаєш, що командир ти ставить такі завдання, які спроможні виконати, і він в цьому сприяє і сам разом з ним і виконує. В секторі його позивний вже всі знали, чули, що все працює командир морського центру спецпризначення. Всі знали, що
зараз настає такі чорні дні для терористів, що вони не зможуть навіть висунутися там ні в яку сіру зону. Юрій Олефіренко завжди був обережним під час виконання бойових завдань. Знав, що вдома його чекають найближчі люди – дружина Олена та дві доньки – Олеся та Ольга. Сьогодні їм залишились тільки спогади. Востаннє всі разом зустрічались на Новий рік. Вот-вот буде 12 часов, Новий год, а він не успіває. І от він вже практично там уже 00:00, ми розуміємо, що він не успіває. Ми беремо бутылку шампанського. Эти фужеры и спускаемся быстрее вниз. Мы живем на 7-м этаже, спускаемся, и папа подъезжает на спринтере. Мы быстрее вылетаем с этим шампанским, с этими фужерами, наливаем быстрее ему, то есть как бы это, обнялись, поцеловались. И то есть, да, вот это вот как бы такое вот мгновение, не знаю, мы как-то так все, и вот это была такая, знаете, минутка счастья. Це останні теплі спогади про батька. Вони провели кілька щасливих днів разом. Останнього разу, коли він поїхав, а це завжди відбувалося вночі, дівчата навіть не встигли попрощатись. Напередодні Юрій Борисович звернувся до Олесі з проханням скачати йому в телефон пісню, прослухати яку Олеся і досі не наважилась. 16 січня батька не стало. Ця пісня була Юрія Шатунова. Я навіть зараз не вспомню, як вона називається, але у мене в телефоні. Якщо чесно, я навіть боюся її слухати, тому що він попросив її скачати. И там были такие слова, которые действительно потом, когда его не стало, я поняла, что это такое предчувствие было, что он, знаете, как чувствовал, что ли. Потому что в этой песне были такие слова, как прощальные. 16 січня всі любі жінки Юрія Олефіренка повернулися з роботи додому. Напередодні свята хрещення настрій був піднесений. Приготували вечерю і щойно сіли за стіл, як прозвучав дзвінок у двері. Зайшло 4 чоловіка воєнних людей, які були з опущеними очима. І я просто становилась на коліні і сказала: "Я вас прошу, пожалуйста, тільки не говорите, що його нет. Скажіть, пусть він буде ранен, пусть, ну, либо що, ну, тільки що його нет". Батько для Ольги завжди був людиною номер один. Коли у 3 класі писали твір «Хто твій авторитет», на відміну від своїх однокласників, які писали про зірок, Оля написала про батька. Вона і схожа на Юрія Борисовича, завжди була поруч з ним. Дівчину навіть жартома називали донькою полка. Юрій Олефіренко в службі і в родині був безперечним авторитетом. Його дівчата були за ним дійсно як за кам'яною стіною. Життя після загибелі Юрія Борисовича, звісно, не зупинилось. Втім, щось важливе і ґрунтовне для сім'ї з нього таки пішло. Настоящий мужчина, тому що, не знаю, був, він як-то був везде. На роботі він був строгим, сильним, вдома він був, не знаю, уступчивым и надежным, прежде всего, потому что вот сейчас мы остались без него, мы потеряли тыл. Знаете, как вот у каждого есть своя ось, вот, наверное, у нас этой оси не стало. Мы, конечно, как-то там пытаемся придать себе форму, но все-таки наш надежного тыла нашего не стало. Юрій Олефіренко загинув так, як і жив – героєм. Того дня він керував черговою бойовою операцією в секторі М неподалік від Маріуполя. Я був командиром тої групи, яка получила задачу на проведение поиска в районе с целью выявления подвижного миномета, с целью его дальнейшего уничтожения. Командир части в это время находился на нашей крайней позиции. Он всегда участвовал в выводе группы, в ее эвакуации, потому что он не мог найти себе места на своем рабочем месте, когда группы работали. Еще до того, пока мы выявили этот миномет, потому что он передвигался постоянно, он начал обстреливать одно из наших мирных сел, находящихся в районе наших позиций. А где это было? Это было в районе населенного пункта Николаевка. И так как у него был огромный опыт и хорошие умения, он решил корректировать огонь нашей артиллерии, потому что стреляли с голого поля, что позволяло нашей артиллерии без вреда мирному населению уничтожить этот объект. Юрій Олефіренко загинув, втім дав друге життя тим хлопцям, яких врятував. Было очень тяжело тем ребятам, которых он спас, потому что обстрел проводился как села, так и вот позиций, и он был очень статный мужчина, очень сильный, и он многих молодых ребят просто вперед себя запихнул в окоп и накрыл их своим телом. Потому что да, там все было оборудовано, просто он лег на них сверху. И им было очень тяжело. То есть
Мне, как командир группы, находящемуся в тылу противника, позволила работа, корректировка огня командиром группы позволила выявить где этот объект, и в дальнейшем задачу группа выполнила, уничтожили. Он всегда за счет своей четкой организации, он сводил потери к минимуму. А тут так получилось, что уберег всех молодых, а сам было тяжело, было очень тяжело. Юрій Олефіренко народився на Великдень. Поховали його на хрещення. Когда мы его везли, в церкви зазвонили колокола. И самое такое явление, которое мы не знаем, чем это объяснить, было очень холодно, это было 19 января, но у него розовели щеки, при том, что мы не дотрагивались до него, ну что бы, я имею в виду, что не грели. А когда мы его привезли, уже с ним прощались возле театра Кропивницкого, у него начали краснеть уши. И даже батюшек сказал, что это просто что-то сверхъестественное, но такое не может быть. Юрія Олефіренка вже посмертно було нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Нещодавно в Кіровограді відкрили пам'ятну дошку на честь хороброго земляка. Зібрались його рідні, друзі, колеги. Від військових до Києва надійшло подання на присвоєння Юрію Борисовичу звання Герой України. Хочеться сподіватись, що це подання не залишиться непоміченим, як і пропозиція щодо перейменування десантного корабля. Адже подвиги Юрія Олефіренка варті того, щоб їх увічнити.